Чому податківці такі успішні та багаті? Дуже просто. Часто вони своєму успіху завдячують батькам, які, згідно із деклараціями, продовжують утримувати своїх чад, навіть коли їм уже за 40. Сьогодні ми вам розповімо про декларацію начальника управління контролю за підакцизними товарами Волинської ДПС Ірини Ношкалюк. Саме її день народження із розмахом святкували податківці у ресторані «Джерела». Зважаючи на скромні заробітки пані Ірини, у неї досить високий рівень життя, але цьому є пояснення. Трішки про робочу біографію пані Ірини Ношкалюк. Керівні посади у податковій вона обіймає дуже давно. Ще у 2013 році вона була заступником начальника відділу податкового та митного аудиту Волинського управління міндоходів, і саме тоді її нагородили орденом княгині Ольги третього ступеня. Це державна нагорода, якою відзначають жінок за визначні заслуги в державній, виробничій, громадській, науковій, освітянській, культурній, благодійницькій та інших сферах суспільної діяльності. Згідно декларації, за період своєї трудової діяльності вона особисто нажила лише будинок на 280 квадратів у Буратині за майже 1 000 000 гривень. Отож, почнемо з хвоста, тобто з декларації за 2015 рік. Окрім будинку, вона декларує батьківську квартиру спільно з матір'ю Галиною Ношкалюк та батьком Віталієм Ношкалюком. А її чоловік Микола Савчук декларує квартиру на 116 квадратів у місті Луцьку, яка є спільною власністю його брата Ігоря Савчука і його, припустимо, матері Юлії Савчук. На той час Ірина Ношкалюк отримує заробітну платню 76 848 гривень, тобто у місяць заробляла 6 500 гривень. Її чоловік Микола Савчук декларує приватне підприємство «Зовнішторгсервіс» зі статутним капіталом 5 мільйонів гривень. Щоправда, прибуток від цієї компанії показує смішний. Заробив він на своєму підприємстві 31 тисячу гривень в рік. На місяць виходить 2583 гривні. Цікавий дохід, як для чоловіка податківиці. І хоча зарплата невелика, Ношкалюк Ірина у 2015 році декларує 10 тисяч доларів, а її чоловік – 35 тисяч доларів. Окрім цього, її чоловік декларує, що він комусь позичив 810 тисяч гривень. І ще він знову ж таки комусь позичив 3 мільйони 442 тисячі гривень. Микола Савчук виходить настільки щирий, що розпозичав усі свої гроші і мусить тепер їздити на машині, яку купила мама. Його мама Юлія Савчук, схоже, не бідує, адже у 2008 році придбала собі автомобіль Hyundai Sonata 2008 року випуску, тобто салону. Мабуть, працює мати на секретній роботі, бо як ми не намагалися, не знайшли, де саме. Мама Ірини Ношкалюк, Галина Ношкалюк, під стать своїй свасі. У 2012 році купує у салоні новесеньку Шкода Октавію і дає дочці у користування. Як то кажуть, все краще дітям, тож не тролейбусами їм їздити на роботу. У 2016 році в декларантів трохи зросли зарплати, але не суттєво. Проте сім'я побагатшала. Замість 10 тисяч доларів Ірина Ношкалюк декларує 11, а Микола Савчук декларує уже 44 тисячі доларів, тобто на 9 тисяч доларів більше, аніж минулого року. Але це можна списати на те, що йому повернули борг. Сума позики зменшується на більш як у половину. У 2017 році Ірина Ношкалюк декларує уже 16 тисяч доларів, тобто відклала за рік 5 тисяч доларів. В той час вона заробляла, звісно, трішки більше. Зарплатня за рік становила 172 560 гривень. Виходить 14 380 гривень на місяць. Тоді долар був по 26 гривень. Це виходить, вона заробляла 553 долари у місяць. Відтак, за календарний рік вона відкладає 5 тисяч доларів, а на решту 1600 доларів живе усі 12 місяців. Економія вищого класу. У 2018 році з декларації Ірини Ношкалюк зникає її чоловік, а її готівкові кошти зростають до 20 тисяч доларів. Де взялися гроші? Невже продала чоловіка? А у 2019 році Ірина Ношкалюк назбирала під матрацом уже 22 тисячі доларів. У 2020 році вона пересідає на Land Rover Discovery 2015 року випуску.
який, знову ж таки, купила мама і віддала дочці в користування. Навіть на сьогоднішній день такий автомобіль, якому зараз 10 років, коштує від 25 до 30 тисяч доларів. А якщо купувати його 5-річним, то він буде коштувати в районі 50 тисяч доларів. Одним словом, мама молодець. Між тим, де працює або працювала її мама, щоб заробити такі статки, нам з'ясувати теж не вдалося. Тим часом у декларації дочки дохід зростає ще на 2 тисячі доларів і вже маємо 24 тисячі доларів. Та й в такому темпі ще якихось 10 років економії і дочка нарешті сама зможе назбирати на такий самий Land Rover, який купила мама. Адже зі своєю зарплатою на подібну машину їй потрібно збирати щонайменше 20 років. У 2021 році Ірина Ношкалюк декларує уже 26 тисяч доларів. У 2022 році декларує 27 тисяч 500 доларів. У 2023 році декларує 29 тисяч 500 доларів готівки. До речі, станом на 2023 рік її зарплата становила 338 тисяч 920 гривень. Тобто заробляє вона в місяць 28 тисяч гривень, а це приблизно 700 доларів. Цікаво, скільки їй обходиться за правда Land Rover, який купила мама, і скільки потрібно заплатити за комуналку в опалювальний сезон у будинку на 280 квадратів. І чи після усіх цих витрат вистачить прожити на зарплату, вже не кажучи, щоб поїти і годувати усе керівництво Волинської податкової по заміських ресторанах. Але нічого, якщо що, мама завжди допоможе. Хоча таку хорошу маму Ірина Ношкалюк на день народження не запросила. Наталка Поліщук для новин на часі.